Природа в музиці. Природа завжди була невід'ємною частиною музики. Багато композиторів не просто надихались нею, а буквально перекладали звуки природи на мову музики. Давайте ближче познайомимось із цими митцями. Є Румо – сучасний південно-корейський піаніст і композитор. Його справжнє ім'я – Лі Румо. Він навчався у Великій Британії та поєднав у своїй музиці класичний стиль із сучасною емоційністю. Його твори дуже популярні серед молоді, бо вони прості за звучанням, але глибокі за почуттям. Композиція «River flows in you» – «Ріка, що тече в тобі» зробила його відомим у всьому світі. У ній він передає спокійний плин води. Мелодія ніби безперервно рухається, створюючи атмосферу затишку, роздумів і спокою. Едвард Гріх – один із найвідоміших композиторів Норвегії. Він дуже любив свою країну і хотів показати її красу через музику. Його стиль поєднує класичну європейську традицію з народними норвезькими мотивами. Його твір «Ранок» із сюїти Пергю став одним із найвідоміших у світі. У ньому Гріх майстерно передає пробудження природи від тихого світанку до яскравого сонячного дня. Микола Лисенко – видатний український композитор, піаніст, диригент і громадський діяч. Він багато зробив для розвитку української музики і культури. Лисенко збирав народні пісні та використовував їх у своїх творах. У його композиціях «Зима» і «Весна» відчувається зв'язок із природою України. Він не просто описує природу, а передає їхній настрій, тишу і холод зими, та радість і рух весни. Франц Шуберт – австрійський композитор епохи романтизму. Він прожив недовге життя, але створив понад 600 пісень. Його музика дуже щира і часто пов'язана з природою та людськими переживаннями. Липа – одна з його найвідоміших пісень. Липа в цьому творі – символ спокою, дому, теплих спогадів. Через просту мелодію Шуберт передає глибокі почуття. Клод Дебюссі – французький композитор, який започаткував музичний імпресіонізм. Його музика не має чітких форм, вона більше схожа на настрій або враження. У пісні «Місячне світло» він створює образ нічного пейзажу. Музика звучить м'яко, ніби світло місяця розливається по воді або землі. Це один із найкрасивіших творів про ніч. Фредерік Шопен – польський композитор і геніальний піаніст. Він більшу частину життя прожив у Франції, але завжди залишався пов'язаним зі своєю батьківщиною. Його музика дуже особиста і емоційна. Прелюдія номер 15 «Дощова» отримала таку назву через характерний ритм. Повторювані ноти звучать, як краплі дощу, а вся композиція створює атмосферу суму, спокою і роздумів. Людвіг ван Бетховен – німецький композитор, який став символом сили духу. Незважаючи на втрату слуху, він продовжував створювати музику. Його твори дуже глибокі і емоційні. «Місячна соната» – один із найвідоміших його творів. Вона передає тишу ночі, внутрішні переживання і навіть певну загадковість. Антоніо Вівальді – італійський композитор і скрипаль епохи бароко. Він створив багато концертів, але найбільшу славу йому приніс цикл «Пори року». У цьому циклі Вівальді буквально малює природу звуками. Можна почути спів птахів, шум вітру, грозу і навіть холод зими. Кожен із цих композиторів не просто писав музику. Вони передавали свої відчуття природи, свій настрій і бачення світу. Саме тому їхні твори залишаються актуальними і сьогодні. Дуже дякую за перегляд.